Ось такий от красивий тигр, він, ось, він отакий красивий сидить, ось такий красивий позі, ось. Ось як він виглядає, у нього ось такий от хвіст, він отак от красиво сидить. Ось. Ось такий, такий красивий, у нього такі вуха. І закриті в нього уха. Вуха. Закриті в нього. Ось. Очі в нього. Ну вони такі і є, не думайте, що воно мутно показує. Очі. Паща в нього красива, ось. Такий от, він красивий.